Я Любош Павло Васильович, народився 1996 року, 10 лютого. Місто Чернівці, Путильський район, село Псаїє. Заключив контракт в міському комісаріаті міста Чернівці. З умовою, що я не буду проходити військову службу в зоні АТО, через те, що в мене не було військової служби. Строкової служби я не служив. Ну, ви мене обманули. Я 2 місяці тому нас ввели в зону бойових дій. 15 липня я потрапив в полон в районі Маленький. Как оцениваете качество в целом продовольственного и вещевого обеспечения? Бытовые условия, всем ли необходимым обеспечивает вас командование? В нас з самого початку батальйон дуже сильно допомагали, це волонтери. Більшу частину це вони нам привозили харчі, речі, все нам потрібне, нам більшість привозили волонтери. Дуже сильно нам допомагали. І на даний час теж допомагають вже рідше. Стараються теж допомагати. Форму нам видали погано, вона через певний період часу порвалася. Ми стараємося. В більшості просимо волонтерів, щоб вони нам присилали форму. Або самі купляємо. А от що касаємо денежного довольствия, взагалі скільки виплачують? І повисили ли, як обіцяв Порошенко? Я отримую зарплату в порядку від 2,5 до 2,7 тисяч гривень. При в'їзді в зону АТО ми були тут 2 місяці. Я АТОшних не отримав ще ні разу. На запитання, чому нам ніхто нічого не відповідав, чому так, ми не знаємо. Ще цю зарплату можуть урізати. Із-за чого? Якщо, наприклад, військовослужбовця було замічено в нетрезвому стані, або він порушив якісь правила військовослужбовця, то його відводили в комендатуру, і потім вже з нього знімалися всі премії. Він отримав тільки зарплату у вигляді чистого окладу. Порядка гривень 700-800, не більше. Як ви оцінюєте морально-психологічне стан вашого підрозділення? Якщо б вам дали приказ сьогодні йти в наступлення, багато б його виконали? Моральний стан у людей погіршився. І за те, що нам обіцяли, що людей будуть увольняти в срок. У нас є військовослужбовці, які переслужують хто місяць, хто 2 місяці, різний термін. Тому вони починають, хто масово в відпустки їздити, хто в госпіталя, щоб якось відокремитися від цього всього, якось відійти. А як ви оцінюєте обезпеченість вашого підрозділення вооруженням і воєнною технікою? Зброя у нас вся стара, техніка, нам її видали з консервації, як нам сказали, але вона стара і ламається дуже часто. Я сам водій УАЗа, таблетки. Я сам з хлопцями, ми скидалися грішми, щоб покупати деталі, які поламалися, ми за свій рахунок купували, тому що нам не видавали деталі. Так же само паливо, наприклад, машина, яка на 100 літрів витрачає 17 літрів палива на 100 кілометрів по паспорту, так і нас заправляють. Немає, не враховують те, що машина стара дуже, і вона набагато більше бензину тягне. Тому бували випадки, що ми самі купляли бензин, щоб змогли поїхати десь виїхати. Как по-вашему, насколько правдиво украинские СМИ освещают события войны на Донбассе? Информации у нас, как такой, дуже мало, потому что зараз мы, где мы стояли, там телебачення дуже погано ловить. Там тільки 2 канали ловить, і один ще Новоросія, 2 канали. Да. Вони настільки в поганому качестві, там нічого не розуміють, не можна зрозуміти. І зв'язок, в інтернеті можна було вільно. А есть ли в вашей части беспилотные летательные аппараты? Я никогда в нашем батальоне не бачил
безпілотних апаратів. Но бували випадки, коли ми їх бачили в небі, нам сказали, що ну, ніякому разі по ним не стріляти, що це наші безпілотні апарати. А що вам відомо про коректировки вогню цими безпілотниками? Не знаю, ми тільки бачили, що вони літають як днем, так і ночі вони літають, ми бачили. А что бы хотели пожелать и посоветовать вашим товарищам, которые находятся в зоне так называемой АТО? Я бы хотел вважати, чтобы они ну, не верили всьому, что кажуть. Потому что ну, те, что я бачив колись, и те, что я зараз побачу, різне. Я до цього в місті Донецькому ніколи не був. Це сьогодні перший раз. Ну, те, що нам розказували, неправда. Місто ну, працює як звичне місто. Люди ну, ходять, ніхто не... Ну, людей у військовій формі я не бачу. Люди живуть як ну, в звичному місті. Мене навіть тут ну, пожаліли за те, що я... Ну, мені скільки... Ну, я мали, у мене тільки 20 років, мені, а мене вже так обманули, обманом ввели в армію. Хочу побажати хлопцям, щоб не велися, не йшли в так звану зону АТО, тому що все, що обіцяють по поводу зарплат, там, форми, ну, різного, що там обіцяють, це неправда. І як такої, ну, війна нікому не потрібна. Ми по факту воюємо зі своїми ну, земляками, правильно. Вони, ну, із-за цього гибнуть мирні люди, які ні в чому не винуваті. Пожалуйста, как по-вашему все складывается обстановка в Донецке и что нового вы знаете, куда сюда попали? Ну, Донецк нам сказали, что он весь в руинах, и как место он очень погано ну, працює. На самом деле, ну, дійсно, я сьогодні побачу, що воно працює добре. Місто гарне, велике, воно їздять машини вільно, немає ніяких військовослужбовців, нікого, ну, люди, мешканці ну, ходять вільно, ніхто не ховається ні від чого. Все як в звичному простому місті, ну, війною як такою навіть ну, сильно немає, не видно.